Ангела Меркель точить зуб на Росію. Невже Марс придатний для життя людей? Та як в американській галереї канабісом заохочують купувати картини? Мене звати Юлія Осьмак і в етері четвертого «Час чужоземних ЗМІ». Можуть продавати більше, але не дають. Про торгівельні відносини між Україною та ЄС пише польське видання «Жеч Посполіта». У статті розповідають, українські виробники невдоволені квотами експорту до країн Євроспілки. Адже більшість із них Україна вичерпує ще на початку року. Наприклад, виробники меду експортували щорічні 6 тисяч тонн ще в січні, а більше можна тільки за сплати мита. Схожі справи і у виробників пшениці, крупів, цукру, кукурудзи, курятини і м'яса. І вони ведуть війни за те, хто перший перетне кордон, щоб скористатись європейськими квотами. Бо Україна, яка щороку експортує приблизно 20 мільйонів тонн пшениці, може ввести тільки 900 тисяч нерозмитнених тонн. До того ж, нещодавно Європейське об'єднання аграріїв протестувало проти планів збільшити квоти на імпорт української продукції. І ці страхи, переконані журналісти, закорінено ще з часів Холодної війни, коли Радянський Союз змагався за лідерство в експорті продуктів. Але ж нині геть інші часи. Тож такі обмеження лише блокують торгівлю. Цифри свідчать, Євросоюз поки отримує більше зиску від асоціації з Україною, резюмує видання. «Газпром, попри все, хоче доспорудити «Північний потік-2». Про це повідомляє агенція Bloomberg. За словами авторів статті, аби завершити зведення до епіцентру робіт, порту Мукран прибуло судно «Академік Черський». На пристань обладнанню краном перемістили частину трубопроводу. Зафіксували пожвавлення будівництва космічні супутники. Також неподалік перебуває ще одне судно, здатне свердлити дно. Газогін оминає Україну і, як зазначають критики, зробить Європу залежною від кремлівського газу. Зазначу, що минулого грудня будівництво «Північного потоку» зупинили американські санкції. Але схоже, що «Газпром» однаково намагається довести до завершення цей проєкт. Ангела Меркель накинулась з критикою на Москву. Як розповідає тамтешній журнал «Der Spiegel», під час свого виступу у Бундестагу канцлерка застерегла Росію від майбутніх гакерських атак. Випадки уже були. Як з'ясували німецькі слідчі, 5 років тому кібератаку на парламентарів та саму Меркель здійснили за наказом російської військової розвідки. За словами німецької канцлерки, генпрокуратура має залізні докази проти зловмисників. Тож Берлін залишає за собою право на відповідь Кремлеві. Ангела Меркель наголосила, вона не проти продуктивної співпраці з Росією, але довіру підірвано. Адже Москва і далі веде гібридну війну. Тим часом французький парламент ухвалив суперечливий закон щодо мови ненависті в інтернеті. Про це розповідає загальноєвропейська медіамережа Euroactiv. Документ зобов'язує платформи та пошукові системи вилучати образливий вміст. Це можуть бути підбурювання до ненависті чи насильства та расистський або релігійний фанатизм. На знищення такого даватимуть добу. Хто не встигне, платитиме штраф, а це майже 1 мільйон євро. Законопроєкт уперше внесли до парламенту рік тому. Відтоді документ не раз вносили зміни, адже йому дісталась чимала порція критики. Так, Європейська комісія вимагала чітко визначити, який зміст криміналізують. Та навіть тепер багато хто і далі гейтить закон. Мовляв, то цензура. А тим часом цифрові компанії уже ламають голову, як уникнути штрафів та судових суперечок. Про нові форми екстремізму попереджають європейські експерти з тероризму. У розпорядженні журналістів німецького видання «Süddeutsche Zeitung» опинилася доповідь координатора Євросоюзу із антитерористичної діяльності. У ній розповідають про новий вид тероризму. Екстремісти використовують світову коронакризу, аби нацьковувати людей та підбурювати їх до насильства. Найлегше маніпулювати прихильниками теорії змови. Про це свідчать випадки підпалу вишок мережі 5G у Великобританії та Нідерландах. Мовляв, спеціальні групи налаштували людей, що саме їхнє будівництво винне у поширенні вірусу. Екстремісти б'ють по людських страхах, пропагандують ненависть, зокрема расову. Це спрямовано передусім проти азійців, оскільки в їхніх країнах і розпочалась пандемія. А от терактів на час кризи суттєво поменшало. І тут, зазначає видання, на руку зіграли закриті кордони.
Коронавірус перейшов від тварини до людини у жовтні-листопаді 2019 року. Цей факт дослідили науковці на чолі зі швейцарськими дослідниками Франсуа Балу, розповідає газета «Ля Темпс». Аби розрахувати, де і як зародився вірус, вчені вивчили його мутацію в різних країнах світу. Зазначу, що саме з Китаю 17 листопада надійшла новина про перших хворих. Тож це дослідження спростовує всі припущення, що вірус міг зародитись набагато раніше. Науковці знайшли ідеальні місця для життя людини на Марсі, а саме тунелі, які утворились після лавових вивержень. Такі схованки здатні захистити членів перших пілотованих місій від сонячної та космічної радіації, а ще вберегти від марсіянської негоди. Як пише NewsWeek, придатні для життя утворення виявили дослідники на чолі з головним ученим Центру планетарних наук Антоніо Пересом. Згідно з їхніми даними, вулканічні прихистки розляглися у південній півкулі Марсу на рівнині під назвою Еллада. У Вашингтоні два підприємці відкрили художню галерію, де продають картини, що їх намалював собака. До кожного замовлення додають кілька грамів канабісу. Що дорожче полотно, то більше зілля. Так, за картину вартістю $55 можна дістати 3,5 грама бонусу. Про це пише Business Insider. Чотирилапий художник на прізвисько Судо має свого пензлика. Залюбки змішує кольори і завжди малює задоволено. Ну а марихуана – це, запевняють галеристи, щоб привернути увагу до псячого мистецтва. Роботи Суда вже здобули чималу любов та прихильність. До слова, продавати коноплі в окрузі Колумбії, де, власне, і розмістилась мистецька робітня, протизаконно. А ось дарувати їх разом із придбанням можна. Дві стрічки, що їх зняли в Україні, потрапило до переліку найліпших фільмів року від The Guardian. Британське видання представило власний рейтинг кінофаворитів, що вийшли 2019 та 2020 років. Журналісти обрали 30 кінострічок. Десяте місце перепало фільмові «Ціна правди» польської режисерки Агнешки Голланд. Стрічка розповідає про валійського репортера, який уперше в західній пресі під власним ім'ям заявив про український голодомор. Знімання відбувалися в Україні, Польщі та Шотландії. Сцени, дія яких припадає на Москву, фільмували у Харкові. Більшість акторів стрічки – це британці, але поділили із ними знімальний майданчик українці та поляки. 29-те місце у рейтингові дістав іще один фільм, який знімали, зокрема, й в Україні. Це художнє кіно «Дау Наташа» російських режисерів Іллі Ржановського і Катерини Ертель 2020 року. Воювати так воювати. Тепер уже Китай запланував антиамериканські санкції. Про це пише видання Global Times. Про свої плани влада КНР заявила, щойно дізналась, що американці погрожують їм обмеженнями. Китай обурився і погрозив. Вони теж готові запровадити санкції проти 4 американських конгресменів та 2 організацій. А ще до їхнього чорного списку може потрапити генеральний прокурор американського штату Міссурі Ерік Шмідт. Він першим звинуватив китайську владу у замовчуванні інформації про поширення коронавірусу. За інформацією журналістів, Китай обіцяє, що його контрзаходи будуть болючими для Сполучених Штатів. Аби не пропустити жодного інфікованого, розумний шолом, який сканує навколишню температуру, розробили італійські інженери. Про новий винахід розповідає Independent. Його вже почали тестувати у римському аеропорті Ф'юмічино. У цей головний убір вмонтували інфрачервоного сканера. В такому пристрої працівник литовий, що ходить поміж пасажирів і шукає потенційних хворих на коронавірус. Якщо на людині відобразиться червоне світло, це означає, що у нього чи в неї підвищена температура. А відтак до лайнера йому Поки шолом іще тестують, але якщо він працюватиме і буде зручним, ним почнуть користуватись на всіх італійських литовищах. На сьогодні у мене все, а про найцікавіші події у світі, про які пишуть наші закордонні колеги, розповімо вже завтра в цей самий час. А живий ЕТР на четвертому триває і далі час новин. Не перемикайте!